Наші опоненти звинувачували нас і уряд в тому, що це чистий популізм, в тому, що ми не зможемо доказати, що процес надання субсидій він буде, що він запрацює. Я сказав, що в кінці листопада ми прозвітуємо про програму уряду, як вона впроваджується в життя. Ви бачили вже доповіді моїх колег, хотів би розказати про мою рідну Чернівецьку область. Для об'єктивності нашого аналізу беремо і обласний центр, і візьму Заставнівський район, це він входить до мого мажоритарного округу. Місто Чернівці. Кількість субсидій, які надано в цьому році, 17 447. Розмір субсидій від 0 до 100 гривень – 504 оселі, від 100 гривень до 1000 гривень – 11 тисяч осель, від 1000 гривень і більше – 3761. Місто Чернівці. Показові декілька прикладів. Квартира по вулиці Хрещатинській – 71,6 квадратних метрів. Минулий рік розмір субсидій – 861 гривня, цей рік розмір субсидій – 3141 гривня. Беремо іншу квартиру. 50 квадратних метрів, вулиця Заставнянська. Розмір субсидії минулого року – 285 гривень, розмір субсидії цього року – 1885 гривень. Це обласний центр. Тепер я вам надам довідку по моєму рідному Заставнівському району. Приклади. Місто Заставна у тому році по оселі – 449 гривень, цього року – 4537. Саме цікаве для мене було, що село Дорошівці, субсидія в минулому році 6 гривень 14 копійок, в цьому році 3301 гривня. І взагалом по району. Середній розмір субсидії в тому році 749 гривень, в цьому році 2167 гривень. Самий більший розмір субсидії отримує сім'я 7079 гривень. Субсидії розміром від 5 до 6 тисяч гривень отримує 20 сімей. Це цифри. І на підставі цих цифр ми можемо сказати, що урядова програма по наданню субсидій, вона працює. Ми не дамо нікому згорнути цю програму. Цього року передбачається 24,5 мільярда гривень на виплату субсидій. Знаю, що бюджетом наступного року пропонується понад 45 мільярдів гривень направити на виплату субсидій. І нарешті уряд зробив все для того, щоб завершити реформу газового ринку на Україні. Це те, що вимагають від наші європейські партнери, щоб ринок газу в Україні не був проданий олігархам і контролювався ними, а нарешті став прозорий для того, щоб йшли іноземні інвестиції і для того, щоб люди платили реальну ціну за надані послуги житлово-комунального господарства. А соціально вразливі верстви населення завжди отримують допомогу від держави. В цьому і полягає робота уряду. Дякую. Фактично кожного тижня я отримую відповідні матеріали від наших служб Департаменту соціального захисту населення Миколаївської, Херсонської, Одеської областей, де ця статистика, звичайно, вона вражає. Шаленими темпами збільшується кількість людей, які подають заяви, які автоматично її отримують. Якщо говорити про Миколаївщину, то в порівнянні з минулим роком за цей же період у 7 разів збільшено кількість людей, які отримали субсидію. Крім всього іншого, близько 120 тисяч сімей вже сьогодні використовують такі можливості для вирішування своїх відповідних домашніх питань. Зараз можемо говорити, що та політика уряду, яка була підтримана Верховною Радою, була правильною. Ми уникнули величезних бюджетних коштів у видатковій частині державного бюджету в вигляді дотацій Нафтогазу, вугільній галузі, у вигляді закладання цих коштів по різниці в тарифах для теплоенерго, їх зараз значно менше, ніж в минулому році. Натомість ми адресно дали майже кожній другій українській родині житлово-комунальну субсидію. Уряд спростив її надання. Ми разом з урядом збільшили кількість бюджетних коштів, які пішли на надання житлово-комунальних субсидій. І зараз, коли почався опалювальний сезон, так одне з домогосподарств на Сумщині отримало до початку опалювального сезону субсидію 370 гривень, а зараз отримує 1500 автоматично. Люди нікуди не ходили, але субсидію зараз отримують.